Судьба рішила так, що остатися в тролейбусному управлінні. Водієм тролейбуса Микола Вербовий працює більше 30 років. Робота, каже, хоча й улюблена, але не легка. Раніше було легше працювати, менше транспорту. Пасажиропоток був менший, тому що краще тролейбуси ходили. Щодня з тролейбусного управління на маршрути не виходять десятки рогатих, бо сісти за кермо нема кому. У Хмельницькому дефіцит водіїв. Підприємство має можливість випустити дві зміни не більше як 53 тролейбуси. Тобто це надзвичайно на сьогоднішній день мало. Тобто водіїв не вистачає? Водіїв катастрофічно не вистачає. Нам би сьогодні не мішало би мати ще додатково хоча би 50 водіїв. Зараз у штаті комунального підприємства «Електротранс» працює 153 водія і ще 70 посад – вакантні. Заробітна плата кермувальника тролейбуса стартує від 7 тисяч гривень. Працівникам пропонують соціальний пакет, за потреби житло, готові їх навчати, але бажаючих обмаль. Плинність кадрів в тролейбусному управлінні висока. Місяць-півтора тому назад два молодих хлопці віком 35 років, водії тролейбусів, положили заяву, сказали, хоч звільняй по статті, хоч звільняй за власним бажанням, завтра нас на роботі не буде, ми їдемо в Польщу. Не лише водіїв не вистачає підприємствам області. На Хмельниччині дефіцит зварювальників, столярів, штукатурів та інших робітничих кадрів. Торік, приміром, в обласному центрі не встигали до 1 вересня відремонтувати садочки, бо не знайшли будівельників. У 2017 році кількість вакансій перевищила навіть 2016 рік майже в півтора рази, більше 27 тисяч вакансій. Ми анкетуємо безробітників, нас знімаються з обліку. 60% людей пишуть, що вони шукають роботу за межами території України. Як правило, це швачки, слюсаря, токаря, будівельна галузь. Скільки саме подолян вирушили на заробітки в інші країни, в міграційній службі статистики не ведуть, але торік кількість бажаючих отримати закордонний паспорт зросла вдвічі. До управління міграційної служби його територіальних підрозділів звернулося майже 119 тисяч громадян на виготовлення закордонного паспорта. За 15-й рік це втричі, за 16-й це вдвічі більше. Тому ми бачимо, що зростає. За кордоном, каже водій тролейбуса Микола Вербовий, його колег манить висока заробітна плата, але сам їхати на заробітки не хоче. Сім'я, дружина, хочеш більше, потеряєш менше. Вікторія Паламар, Володимир Паламар та Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.